В ефірі програма «Правда тут лайв», а у гостях у нас сьогодні народний депутат Мар'ян Заблоцький на зв'язку. Доброго ранку, пане Мар'ян. Доброго дня. Доброго ранку, пане Мар'яне. Пане Мар'яне, одразу хочу до питання. Минулого тижня в парламенті ухвалили законопроект, що значно спрощує розмитнення автівок на європейських номерах. Що, власне, найскладніше було у розробці цих документів? Ну, по-перше, це лише тимчасовий, я надіюсь, початковий захід. І, можливо, навіть не до кінця справедливий, тому що будь-яка євробляха може бути розмитнена за плюс-мінус 1000 євро. І стосується лише євроблях. До другого читання я буду старатися зробити так, щоб будь-який українець міг розмитнити машину по дешевим тарифам. Я думаю, що нам потрібно переглянути той принцип, що все-таки незалежно від вартості машин, розмитнення коштує однакову суму. Думаю, що це має бути пропорційно вартості, адже є євробляхи, до речі, дуже дорогі. Я навіть Мазераті і Бентлі на євробляхах. Так. До речі, коли планується голосування у другому читанні цього законопроекту? Є вже дата? Не раніше, ніж через місяць, тому що у нас 2 тижні на подачу правок, і думаю, їх буде доволі багато. Слухайте, ну я думаю, це буде справедливо, якщо дійсно ви внесете правки, і дійсно цей закон і розмитнення спрощене, так, буде поширюватися на усіх, не тільки тих людей, які ввезли автівки до кінця минулого року. Я правильно розумію? Так, абсолютно. Я з самого початку був прихильником законопроекту 3704, який дає безплатне розмитнення всім. Це такий компроміс, я думаю, що за ним стояло і автолобі, яке активно лобіювало, що ні-ні, тільки оцю частину, але думаю, що те, що ми дамо євробляхам спрощений режим, воно логічно створить підстави для того, щоб інші українці говорили, а чому ж нам ні, нарешті це питання вже буде вирішено. Пане Мар'яне, а можете розказати приблизно, за якою схемою буде нараховуватися розмитнення у новому законі? Там різниця буквально в декілька сот євро в залежності від вашого типу двигуна, але основне правило найпростіше – 1000 євро і ви розмитнили, плюс-мінус. Ага, тобто, якщо я правильно розумію, в принципі все розмитнення буде вартувати десь приблизно там 1000 євро. Так, в діапазоні плюс-мінус кількасот євро. Але, можливо, це зміниться до другого читання, бо я вважаю, що правильно, що просто всі заплатили 33% вартості автомобіля. Це ПДВ, 20% імпортне мито, 10% пенсійний збір, 3-5%. Все, на мою думку, правильно. Пане Мар'яне, окрім позитиву для самих, явного позитиву для самих автовласників, який цей закон дає, які можливості державі, власне? Ну, для нас це дуже велике надходження в державний бюджет. Ви знаєте, що зараз у нас великі проблеми з бюджетом і через відсутність кредиту МВФ. І взагалі економіка стагнує через коронакризу. Саме в нас в цілому в Україні є десь 500 тисяч євроблях, як ми оцінюємо по наших базах даних митниці, по базах даних Мінфіну. І помножте це на 1000 євро, 500 мільйонів євро – дуже непогане додаткове надходження до державного бюджету. Так, і розробники, до речі, цього законопроекту говорили, що кошти, які візьмуть з розмитнення, спрямують на боротьбу з COVID-19. Це правда? Там такого законопроекту немає, там є доручення Кабміну. Це було більше така презентація законопроекту, щоб переконати депутатів за нього проголосувати. Але 500 мільйонів євро ми будемо мати на що потратити цього року. Пане Мар'ян, а підкажіть, будь ласка, ще таке. Хотів запитати з приводу розмитнення. Чи буде змога розмитнювати авто у новому законі за 180 днів, чи буде менше часу? Я думаю, що швидше за все буде час даний до кінця року. Тим більше, якщо він буде стосуватися тільки євроблях, то логічно дати трошки більше часу. Останній час, коли давали пільгове розмитнення, то воно по факту протривало лише 34 робочі дні. Просто ним не встигло скористатися. Думаю, тут варто врахувати помилки і дати довший час. Пане Мар'ян, а скажіть, будь ласка, яка система розмитнення буде з автівками, які у 2021 році приїжджають на територію України? Поки що, на жаль, згідно прийнятого закону, така сама, як зараз. Це, власне, є основна моя розбіжність з авторами основного законопроекту. Я, власне, за це і тому і не голосував, бо я вважаю, що
Розмитнення має бути однакове для всіх українців. Зараз трошки дивно виходить. Ті, що порушили правила і встигли завести, тим ми даємо ще дешевше розмитнення, ніж будь-коли в історії України. Угу. Це, як на мене, неправильно. Як на мене, правила мають бути однакові для всіх. Угу. Я зрозумів. Так, пане Мар'яне, ну ми вам дякуємо за те, що дійсно за те, що підтримуєте закони, які справедливі. Бажаємо вам дійсно продуктивно попрацювати на благо українців. І ми віримо, що так це й буде. Дякуємо вам за розмову. У нас на зв'язку був депутат, народний депутат України Мар'ян Заблоцький. А ми рухаємося далі. Більше цікавих новин, більше епатажних інтернет-трендів та найбільше класного настрою у нас на Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі та Ютуб-каналі. Підписуйтесь. Але щоб нічого з того, що сказав Макс, не пропустити, тисніть на дзвіночок.